Зіграли в нічию 1-1. Такий результат гри однієї і другої Кубка області з футболу, де зустрілися ФК «Бескет Надвірна» та «Покуття Коломия». Гра як для надвірнянців, так і для коломиян була важкою та насиченою, адже обидві команди виборювали для себе перемогу, щоб потрапити у фінал. Уже на перших хвилинах першого тайму гості відкрили рахунок. З результатом 1-0 на користь «Покуття» команди пішли на перерву. У другому таймі футболісти «Бескету» активно намагалися зрівняти рахунок, і ближче до завершення гри їм це вдалося. Мохамед Куяте відправив м'яч у ворота суперника. Зустріч завершилася нічиєю 1-1. Під час іншої гри, яка відбулася 22 липня між командами «Карпати», «Брошнів-Осада» та «Ураган» Чернігів, рахунок там 3-2. Матчі відповіді відбудуться у Коломиї та Івано-Франківську вже 29 липня о 18 годині. Там і визначаться дві команди, які гратимуть у фіналі.